Радіо «Відкритий» продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі блок новин у студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Пакетикам – ні. Тонкі, надтонкі та оксорозкладні. Поліетиленові будуть під забороною з 1 січня 2022-го. Карантин продовжили, обмеження послабили. Кому відтепер можна не носити маски у громадських місцях? 1,2 мільярди гривень на нові трамваї. Таку суму виділив Кабмін на закупівлю транспорту у Дніпрі та Кривому Розі. Відпочинок, розваги та оздоровлення. На Дніпропетровщині запрацювали 254 пришкільні табори. І про це та й інше більш детально. Пакетикам – ні. Тонкі, надтонкі та оксорозкладні поліетиленові будуть під забороною з 1 січня 2022-го. До цього часу підприємці мають знайти, чим їх замінити. Порушників каратимуть гривнею. Від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч. Так вирішили у Верховній Раді і прийняли законопроєкт. Його вже підписав президент. Мета екологічна – покращити стан довкілля та наблизитися до європейських стандартів. Як будуть її втілювати люди та бізнесмени. Галина Ізмайлова розкаже. Щороку кожен українець використовує з півтисячі таких пакетиків. У середньому вони нам потрібні на хвилин 12, а розкладатимуться років 100. Тому майже 80 країн світу обмежили їх використання. Наприклад, у Кенії за них можна потрапити за грати на 4 роки. Долучається до боротьби із поліетиленовими пакетиками і Україна. У магазинах, супермаркетах, на базарах харчі кладуть у так звані пакетики-маєчки. Але вже у січні ці звичні безкоштовні поліетиленки мають зникнути з магазинів та супермаркетів. Люди сподіваються, натомість їм запропонують щось інше, таке ж зручне, але екологічне. Можна, якщо буде заміна цим пакетам? Так, зможу відмовитися, якщо буде альтернатива. Удобно на даний момент, ти не задумуєшся о чому-то, ти просто береш і робиш. А коли їх не буде, ти вже будеш себе перестраювати. Ну, у нас таке суспільство трохи, якщо воно бачить, що ти приходиш зі своїм пакетом або торбинкою, значить, ти якийсь жлоб. Рада Лісніченко вже як 10 років відмовилася від поліетиленових пакетів. Хоча, каже, це не так просто, бо вони всюди. Найважче не забувати. Не забувати з собою брати торбинку. Бо якщо ти її забув, вибору в тебе нема. Тому в мене от є побільше торба, там, з якою я ходжу, а є поменше торби. До зими в українців є час визначитися. Чи ходити з полотняними торбинками, як це робить Рада, чи купувати біорозкладні пакети, які мають з'явитися замість дармових маєчок. Підготуватися мають встигнути і підприємці. Для великого бізнесу це не буде проблематично, переконаний представник мережі супермаркетів Сергій Демченко. 2019 року компанія повністю перейшла на так звані «зелені» пакети з біорозкладною добавкою. В начале этого года компания внедрила пакеты с кукурузного крахмала. Также присутствует для покупателей предложение в виде эко-сумок. Шукатимуть альтернативу представники малого бізнесу, говорить бізнесвумен Наталія Ешонкулова. Мы будем, скорее всего, покупать для упаковки своей продукции эко-пакеты. То есть, скорее всего. Опять же таки, мы не знаем, как еще законодатель закрепил ли эти экопакеты законодательно их использование в нашей будущности. Поэтому уже на данный период времени ми розуміємо, що це, скоріше всього, будуть якісь тряпичні сумочки. Закон є, а шляхів його втілення поки немає, акцентує адвокатка Майя Сергеєва. Законодатель не предложив альтернативу цим пакетикам. Не учли, що, по суті, суб'єкти підприємницької діяльності оказались заложниками ситуації і обязані самостійно определяти пути утилізації. Та й екопакети дорожчі. Відтак, скоріш за все, нововведення вдарить по гаманцях покупців. Виробники пакетів теж у перечутті. Їм доведеться переналаштовувати виробництво. У деяких країнах світу підприємцям, які були змушені перейти з поліетилену на екопродукцію, держава компенсує збитки. В Україні бізнесменам відшкодовувати поки що не збираються. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
1,2 мільярди гривень на нові трамваї. Таку суму виділив Кабмін на закупівлю транспорту у Дніпрі та Кривому Розі. Субвенцію область отримає цьогоріч, про це йдеться в постанові Кабміну. Як саме розподілять кошти між містами, у документі не йдеться. Нині ж основну частину трамвайних парків обох міст складають вагони виробництва ще попереднього століття. Є й новіші, втім, їх купували вже вживаними у Європі. У Дніпрі реконструюють трамвайний переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Вернацького. За проєктом повністю замінять старі колії, які укладуть на широкосмугові плити. Експерти кажуть, нові рейки будуть поглинати шум та забезпечать комфорт пасажирам трамваїв, водіям та пішоходів. Строк виконання робіт – до кінця червня. Також у планах реконструкція трамвайних переїздів, які вздовж проспекту Яворницького та на вулицях Шміта, Робочий, Криворізький та Київський. Капитальный ремонт собой представляет замену трамвайного полотна на этом перекрестке. Это 30 метров проезжей части и по 15 метров в каждую сторону – это пешеходные зоны. На этом участке полностью будет демонтирован, ну, работы уже начаты, трамвайный путь. Будет обустроена новая корыта глубиной до 90 миллиметров. Здесь делается очень хорошее основание под трамвайный путь, под плиты. Там глубина котлована 900 миллиметров, из них плиты 200 миллиметров, все остальное там идет послойно, бетон, асфальтобетон, щебень, песок, все это уплотняется и делается очень мощное основание для трамвайного пути, который будет служить много лет. Зараз перекрыта улица Гоголя, Вернадського Гоголя, перехрестя з Дмитром Яворницького. І в процесі буде ще роботи на ділянці вулиця Криворізька, вулиця Робоча. Плюс 1188 за добу. Стільки нових хворих на ковід виявили в Україні. Водночас одужали понад 4,5 тисячі людей. Найбільше число інфікованих зафіксували у столиці – Харківській, Київській, Запорізькій, а також у Дніпропетровській областях. Корону діагностували у 78 людей, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Подолали недугу майже втричі більше – 234 мешканці. Найбільше заражених у Кривому Розі та Дніпрі. В одній з госпітальних баз області лікарні Мечникова відзначають, кількість заражених зменшується, однак до них все одно привозять пацієнтів зі складними випадками. Зараз в реанімації Мечки двоє тяжкохворих – це літні чоловіки. Медики кажуть, підступність коронавірусу в тому, що він провокує інсульти, інфаркти та тромбози. Поступають тільки крайні тяжкі. Один знаходиться на апараті іскусної вентиляції легких. Один із 90% пораженням легких, к сожалению, крайне тяжелый. І сьогодні говорити о його виживанні і прогнозах просто невозможно. Кабмін продовжив карантин в Україні до 31 серпня. Разом з тим урядовці послабили деякі правила. Зокрема, дозволили проводити розважальні та масові заходи. Однак організатори мають забезпечити учасників всіма засобами захисту. Ті, хто пройшов повну вакцинацію від корони або ж має негативний тест на COVID-19, зроблений не раніше 3 днів тому, можуть маски не носити. Втім, у громадському транспорті засоби захисту обов'язкові для всіх. Маємо бути готові до всіх варіантів розвитку подій, залишатись мобілізованими та дотримуватись протиепідемічних правил. Важливо, що коефіцієнт виявлення позитивних випадків COVID-19 в Україні відповідає рекомендованому Всесвітньою організацією охорони здоров'я рівню 5%. В Україні досягнуто зеленого рівня епідеміологічної небезпеки, який дає змогу продовжити пом'якшення протиепідемічних обмежень. Уряд офіційно сьогодні продовжить карантин до 31 серпня цього року, але водночас ми послабимо певні карантинні заходи. В Апостоловому модернізують третю школу. Підрядники вже майже у всій будівлі осучаснили класи та коридори. Будуть там і нове подвір'я та сучасні спортивні майданчики для учнів молодших та старших класів. Апостолівську третю школу капітально ремонтують вперше. Модернізували вже два корпуси. Я працюю в цій школі вже 21 рік, з 2000 року. І
ремонтів подібних такого, там ми навіть і гадки не мали, що таке може бути. Я з великим терпінням чекала закінчення ремонту, щоб насолоджуватися кожним днем в гарній, добре освітленій, комфортній, класній кімнаті. І ось зовсім скоро ми можемо побачити закінчення ремонту. Класні кімнати, вчительська, їдальня – тепер сучасні. Зокрема, стіна біля дошки яскрава, решта – білі. Як в Європі, працюємо по новітнім стандартам, за новітніми технологіями. Це набагато краще, ніж такі, знаєте, пофарбовані, як в Радянському Союзі, панелі синього кольору, або там поклеєні в кожній класній кімнаті різнокольорові шпалери. Стара будівля стане наразі новою сучасною освітньою платформою, де буде комфортно займатися як школярам, так і педагогам. Яскраві кабінети, зручні зони відпочинку, спортивний зал – все це дає можливість нашим дітям отримувати сучасні новітні знання. Нині роботи киплять у найстарішому – третьому корпусі школи. Йому приблизно 90 років. Зараз приміщення оздоблюють. На першому поверсі стіни обшивають гіпсокартоном, на другому невдовзі фарбуватимуть. Буде і вентиляція в кухні, і чисто в класах вентиляція. Отоплення вже нове проложено за стінами гіпсокартона. Електрика, пожарка, охранка – це все в етапі. На подвір'ї покладуть тротуарну плитку, облаштують і спортивні майданчики. Зараз під них готують основу. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». Відпочинок, розваги та оздоровлення. На Дніпропетровщині запрацювали 254 пришкільні табори. У 2020-му через карантин до них було зась, а от цьогоріч заклади дітлахів приймають, але працюють із дотриманням карантинних правил. Як організований відпочинок у таборі при Дніпровській школі номер 74? Дивіться далі в сюжеті. Зруханки та піднесеного настрою – так починається ранок у таборі «Веселка» при школі номер 74. Серед вихованців і 11-річна Поліна. Нині вона допомагає вихователям розважати малечу. Я танцюю, провожу різні конкурси. Ну, це дуже цікаво. 9-річний Ромчик у пришкільному таборі вдруге. Хлопець каже, тут завжди є чим зайнятися. Ти не один тут. Тут друзі много, тут конкурси різні, тут ті ж самі тренування по футболу, там, де я займаюся. Співи, танці, екскурсії, спорт, читання та, звісно ж, харчування і денний сон. Усе це у програмі дитячого пришкільного табору. А ще заняття із психологом. Діти роблять вправи з піском та займаються арт-терапією. Ми торкаємося пісочка долоньками, своїм внутрішньою стороною, а потім тильною стороною долоні. Це розвиває і мовлення дітей, тому що розвивається дрібна моторика, знімає напругу. Ці заняття націлені в цілому на розвиток дитини всебічний. Це, по-перше. По-друге, на комунікацію і на згуртування дитячого колективу. Спеціально для табору у класах школи облаштували спальні та ігрові. Відпочинок – 2 тижні. У таборі діти перебувають з 8 до 17. Директорка табору каже, організували дозвілля із урахуванням побажань і дітей, і батьків. Діти в таборі віком початкової школи – це учні перших, других, третіх, четвертих класів. В таборі виховується, оздоровлюється, відпочиває 60 дітей. Перебування в таборі безкоштовне, платне лише харчування. Сніданок, обід та вечеря коштують 70 гривень на день. 50% вартості сплачують батьки, іншу половину – місто. Зокрема, двотижневий відпочинок у пришкільному таборі обійдеться родині у 350 гривень. Утром вони їдять вітаміни, м'ясної там, чи є, допустимо, понеділок омлет. От каша чи картошка, компот, там чи який-небудь напиток, ще чай з молоком, чи какао з молоком. Ну так от, хліб, булочки. Ну, стараємося, щоб було хорошо, щоб діти їли нормально. У 2020-му через локдаун пришкільні табори не працювали. Цьогоріч працюють із дотриманням карантинних правил, каже директорка закладу Зоя Антіпова. Це і дистанціювання, це перебування на свіжому повітрі, це обробка рук, це обробка декілька разів на день
приміщень, в яких перебувають діти. У Дніпрі цього літа працюватимуть 128 пришкільних таборів. На це в міському бюджеті заплановано майже 4 мільйони гривень. Загалом на Дніпропетровщині під час літньої кампанії 2021 у таборах при школах відпочинуть понад 15 тисяч дітей. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». До 1 липня 2021 року українці отримають платіжки з податком на нерухомість. Протягом 2 місяців доведеться заплатити тим, чиї будинки та квартири перевищують певну площу. А от тим, хто не отримає квитанції до 1 липня, фахівці рекомендують звернутися до місцевого відділення податкової служби, у яку суму обійдеться зайвий квадратний метр та на кого розповсюджується податок на нерухоме майно. Про це детальніше у студії «Відкритого» розкаже Вікторія Чабаненко, головна державна ревізорка, інспекторка Соборного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Пані Вікторія, вітаю вас. Отже, скажіть, кого ж стосується податок на нерухомість? Стосується податок на нерухомість усіх громадян України, тому числі нерезидентів, які мають у власності будь-яку нерухомість. А саме, якщо квартири більш 60 квадратів, будинки, садові будинки більш 120 квадратів, то вони будуть сплачувати податок. І якщо у власності громадянина є і будинки, і квартири, і загальна площа перевищує 180 квадратних метрів, теж прийдеться сплатити податок. Якщо квартира громадянина перевищує 300 квадратних метрів, то платник ще сплатить 25 тисяч за кожний об'єкт, який перевищує 300 квадратів. Якщо будинок перевищує 500 квадратних метрів, теж збільшується податок на 25 тисяч. А є таке нерухоме майно, що не оподатковується? І що саме? Є таке майно, яке не є об'єктом оподаткування, то гуртожитки, дитячі садочки і власність, яка перебуває у органі державної влади і інше згідно статті 266 пункту 2 Податкового кодексу. Яким чином відбувається нарахування податку на нерухомість? Розрахунок проводить контролюючий орган за місцем реєстрації платника. До 1 липня ми повинні нарахувати, вручити і через 60 днів платник повинен сплатити це податкове зобов'язання. Можу трошки привести приклад. Наприклад, якщо у громадянина є квартира 80 квадратних метрів, да, ми віднімаємо 60 квадратних метрів, це згідно податкового кодексу пільга, яка надається. І в нас остається, да, 20 лишкових. Ми помножуємо на ставку ту, яку рішення міської ради, тобто 1,5% від мінімальної заробітної плати, і це за 2020 рік становить 70 гривень 85 копійок. Приблизно виходить 1417 гривень. Отже, ну це не для всіх платників, у кожного своя ситуація. Який же розмір ставки податку на нерухоме майно, скажімо, на відміну від земельної ділянки? Ставка становить 1,5% від мінімальної заробітної плати, встановлена на 1 січня. Хто її встановлює? Встановлює селищні ради, встановлюють міськради. Тобто це вони прописують в своїх рішеннях. Тобто органи місцевого самоврядування кожного населеного пункту, так що я вас правильно зрозуміла. Скажіть, будь ласка, який строк сплати податку і які санкції застосовуються для порушників? Срок сплати податкового зобов'язання, яке було винесено контролюючим органом, 60 днів з моменту отримання цього податкового повідомлення рішення. Якщо платник не сплатив сроки встановлені, застосовуються штрафні санкції. Яким чином карантин вплинув на застосування таких штрафних санкцій? Якщо платник не сплатив у сроки податкове зобов'язання, яке було винесено контролюючим органом з 1 березня 2020 року, штрафні санкції не застосовуються до кінця дії карантину. Дякую вам, пані Вікторія, за те, що сьогодні завітали в гості до відкритого. І вам дуже дякую.
Нагадаю, що сьогодні у студії була Вікторія Чабаненко, головна державна ревізорка-інспекторка Соборного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Говорили про основні правила оподаткування нерухомості. Дніпровські спортсмени в ударі. Повний комплект медалей привезли додому представники змішаних єдиноборств на двох всеукраїнських турнірах в Одесі та Києві. Наші бійці неодноразово піднімалися на п'єдестал пошани. Всього в їхньому активі 16 нагород різного ґатунку. Із чемпіонами спілкувався наш В'ячеслав Куліш. Чотирнадцятирічний Денис Лушпаєв – один з переможців Кубку України з бойового самбо. На змаганнях у Києві юний спортсмен із Дніпра боровся тричі. Двічі виграв і один бій програв. У поєдинку за третє місце виклався на повну, каже юнак. Останній бій запам'ятався, бій за третє місце. Я виграв технічним нокаутом, давав лоу-кіки йому, проходи діяв. Він просто здався. А ось на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА 17-річний Шакарин Гасімов виборов срібну медаль. У вирішальному бою переміг улюбленим прийомом, зізнається спортсмен. Перевів партер, забрав спину і зробив душаючий прийом. Не очікував, звісно. Сама підготовка дає себе знати. Був настроєний і морально, і фізично. Був готовий. Після чемпіонату України спортсмени продовжують активно тренуватися. Роблять це щодня, адже попереду у них чемпіонат світу. Очі сюди, сіли, зарядили, раз, два, уклон, раз, два, і розірвали дистанцію. Видите, уклон, оп, раз, два, і вийшли. Напередодні відповідальних стартів потрібно виправити помилки, каже тренер Олександр Сокол. Все літо в тренуваннях буде, в зборах будемо готуватися, підходити до цих стартам дуже серйозно. Ошибки, которые были допущены на соревнованиях, исправляем, улучшаем, чтобы на следующих стартах такие моменты не повторялись, и постоянно улучшаем свои навыки. Вже 1 серпня двоє дніпровських спортсменів поїдуть на юніорський чемпіонат світу з ММА у Софію. А у вересні ще четверо бійців з Дніпра виступлять на юнацькому чемпіонаті Європи з бойового самбо. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Україна здобула свою першу перемогу на Євро-2020. Синьо-жовті обіграли Північну Македонію у Румунії на арені Бухаресту. У першому таймі голи забили Андрій Ярмоленко та Роман Яремчук, а після перерви македонцям вдалося відіграти один м'яч. Ізгіян Аліоскі спочатку не реалізував пенальті, але першим встиг на добивання. Били пенальті й українці, але Руслан Малиновський не зумів переграти воротаря суперників. Наступний матч за участі українців – 21 червня. Наша команда зіграє зі збірною Австрії. Ось так переможно завершуємо цей випуск і тримаємо кулаки за національну збірну. Це поки вся інформація на цю годину. Ще більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.